На переході біля лісопарку сталася аварія. Автівка на швидкості збила пішохода. 1 червня поблизу зупинки лісопарк в місті Вінниці сталася автопригода. Водій «Опеля», 38-річний житель Вінницького району, вчинив наїзд на чоловіка, який переходив проїзну частину дороги по нерегульованому пішохідному переходу. У результаті наїзду потерпілий у кареті швидкої допомоги помер. З реконструкцією лісопарку пішоходопотік на цьому переході значно збільшився, оскільки він поєднує оновлену паркову зону з зупинкою громадського транспорту та ринком. Дана частина ділянки – це магістральна вулиця загальноміського значення, Хмельницьке шосе, пішохідний перехід. Вже давно є аварійним. На даний момент нами нанесена дорожня розмітка 1.14.3. Це червоно-білий, який позначає, що це аварійно-небезпечний переход. Спеціаліст з розслідування аварій на дорогах Віктор Перлов каже, такі нерегульовані переходи на в'їзді в місто завжди несуть аварійні ризики. Автомобілі їдуть з великою швидкістю, оскільки вони нещодавно рухалися по трасі і вони ще не звикли до руху в місті. Крім того, є значна ширина проїжджої частини, смуги руху біля пішохідного переходу по 3,75 метрів, що інтуїтивно, психологічно діють на водіїв на перевищення швидкості. Експерти вважають цей пішохідний перехід вкрай небезпечним. 4 смуги інтенсивного руху та ще й здебільшого водії не дотримуються швидкісного режиму. Тут проводилося дослідження швидкості руху, рух транспортного потоку 70-80 км на годину в день і значно більше вночі. Рівна ділянка дороги, відсутність світлофора, засобів примусового зменшення швидкості та пристрої фіксації порушень не спонукає кермувальників до дотримання правил дорожнього руху, каже експерт з автоводіння Олександр Зерщиков. Сьогодні всі знають, де є місця концентрації ДТП. Ось в цих місцях треба проводити першочергові заходи по зменшенню швидкості і по розведенню конфліктних точок. Тобто ми сьогодні повинні зробити, якщо ми говоримо про пішохідні переходи, це, скоріше за все, світлофори або острівці безпеки. Питання світлофорів там стоїть вже дуже давно. На даний момент, якщо я не помиляюсь, він включений в програму розвитку, він говорить, дату точний рік я вам не скажу. Все залежить від фінансування. Фінансування на світлофори цього року було виділено, лісопарку в переліку немає, каже Сергій Чернов. Цього року за рахунок міської ради виділено кошти близько 800 тисяч, це буде 2 світлофора. Один світлофор Лесі Українки, Салтикова, Щедрина і другий Коцюбинського. Директор департаменту транспорту Вінницької міської ради телефоном відмовив у коментарі. Згідно законодавства, органи місцевого самоврядування відповідають за безпеку дорожнього руху в місті. Сьогодні місто Вінниця живе без програми безпеки дорожнього руху вже півроку. Марина Стоноженко, Олександр Базюк, Андрій Сулима. Новини.